Друзі, привіт усім! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути трендові снікерси для дівчинки від бренду Next. Модель тут завищена, виготовлені вони із шкірозамінника. Цікава комбінація кольорів роблять цю модель дуже стильною. Спереду оброблені гумою, добре фіксують ніжку за допомогою шнурівки та застібки-блискавки з боку. Всередині повністю з текстильною підкладкою та устілкою. Сезонність таких кросівок – весна та осінь. Підошва тут виготовлена з гуми. Ці снікерси дуже стильно та модно виглядають. Також вони є дуже зручними. Також вони дуже гарно можуть підкреслити образ вашої дівчинки. Тому, якщо вони вам сподобались, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині aeromami.com.ua. Щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую за увагу, до зустрічі!